Друзі, останні заяви, які пролунали з вуст української та американської розвідки, змушують серйозно насторожитися. Це не гучні заголовки для кліків і не страшилки з телевізору. Це сигнали, які варто чути уважно. Бо йдеться не лише про Україну, йдеться про всю Європу. За словами керівника української військової розвідки Кирила Буданова, Росія різко скоротила часові рамки підготовки до можливого розширення війни. Якщо раніше у фокусі був 2030 рік, то тепер мова йде про 2027. Фактично про найближчі кілька років. І першими в зоні ризику називають країни Балтії. Польща – то окрема історія. Не як ціль для повномасштабної окупації, а як територія, по якій можуть завдаватися удари. Саме таку логіку озвучують у розвідці. Це важливий момент, бо він показує сценарії. Розглядаються різні. Але всі вони виходять далеко за межі Українського фронту. Перш ніж ми підемо далі, друзі, традиційно попрошу. Якщо вам важливо розуміти, що відбувається насправді, підпишіться на канал Newsroom. Підтримайте нас вподобайкою. Це справді допомагає каналу залишатися в рекомендаціях і говорити про складні речі відкрито. Отже, що стоїть за цими заявами? Це не просто військова стратегія, це світогляд. У російській логіці держава може існувати лише як імперія, яка постійно розширюється. Без цього внутрішня криза, розпад, страх втрати контролю. Саме тому слабкість Заходу там сприймають не як шанс на мир, а як запрошення діяти. І тут ми підходимо до ще одного надзвичайно важливого моменту, який напряму стосується вже України. Буданов відкрито визнав: наша обороноздатність значною мірою залежить від розвідданих Сполучених Штатів. Це не зрада, не сенсація, це реальність сучасної війни. Якщо ця допомога зникає або скорочується, ми втрачаємо значну частину інформаційної переваги. А разом із цим зростає вразливість не лише України, а й усієї Європи. Майже одночасно з цими заявами з'являється інформація від американських розвідувальних джерел. За даними, оприлюдненими агентством Reuters, Путін не обмежиться Україною. Його кінцева мета – відновлення контролю над колишніми радянськими територіями, включно з тими, що вже є членами НАТО. І це не один інсайдер. Про це говорять одразу кілька поінформованих джерел. І тут виникає дуже дивний, але показовий дисонанс. З одного боку, закриті аналітичні оцінки розвідки, з іншого – публічні заяви окремих західних політиків про те, що Путін нібито прагне миру. Питання просте. Кому вірити? Напишіть у коментарях, як ви це бачите. І, до речі, обов'язково напишіть, з якого міста, населеного пункту чи країни ви дивитесь Newsroom. Нам важливо розуміти географію нашої спільноти. Тепер подивімося на слова самого Путіна. Його риторика знайома до болю. Він говорить, що Росія не планує війни, що напади на Європу – це вигадки, що все можливо вирішити через взаємну повагу. Але варто згадати лютий 2022 року. Ті самі слова, ті самі обіцянки, ті самі заперечення. І ми всі пам'ятаємо, чим це закінчилося. Слова Путіна – це не позиція, це інструмент для внутрішньої аудиторії. Образ обложеної фортеці. Для зовнішньої – туман, який має приспати пильність. Коли він говорить про безпекові інтереси, насправді йдеться про поступки. Коли звучить слово «повага», переклад дуже простий. Прийміть наші умови. Але давайте будемо чесними. Намір – це одне, можливості – інше. І тут ситуація не така однозначна. Російська економіка перебуває під жорстким санкційним тиском. Військово-промисловий комплекс працює на межі, фактично висмоктуючи ресурси з цивільних секторів. За оцінками експертів, уже у 2026 році це може призвести до серйозного виснаження. Другий фактор – війна на два фронти. Більшість військових аналітиків сходяться в одному. Одночасна повномасштабна війна проти України і НАТО майже нереальна. Для цього Росії довелося б згорнути активні дії на нашому напрямку, саме тому все частіше говорять про обмежені сценарії. Локальні провокації, удари, перевірку реакції Альянсу. І тут важливо звернути увагу на дрібні, але ж тривожні сигнали. Безпілотники над територіями Польщі, Румунії, інших країн – це не випадковість, це тест. Перевірка швидкості реакції, координації, політичної волі.
І, відверто кажучи, реакція Заходу часто виглядала запізнілою. Мета таких дій проста: посіяти страх і сумнів, показати, що НАТО не моноліт, що хтось вагається, хтось не готовий, хтось не хоче вмирати за чужі кордони. Це і є головна ставка Кремля. Друзі, якщо вам важливо, щоб такі теми звучали чесно і без прикрас, підтримайте канал Newsroom фінансово, якщо, звичайно, маєте таку можливість. Посилання завжди є під кожним нашим відео. Це дозволяє нам залишатися незалежними. Тепер головне питання. Чи означає все це, що велика війна в Європі неминуча? Ні. Але це означає, що 2027 рік – це реалістичний дедлайн, до якого Захід або готується, або ризикує бути не готовим. Історія вже показувала, чим закінчується ігнорування таких сигналів. Україна в цій історії не просто жертва. Ми ключовий елемент безпеки всього регіону. Фактично тут Росія відточує свої можливості. І наша перемога – це не лише про наші кордони, це про безпеку Балтії, Польщі, всієї Східної Європи. Кожна санкція, кожен снаряд, кожна система протиповітряної оборони – це не благодійність. Це інвестиція в те, щоб війна не прийшла далі. І чим швидше це усвідомлять у Європі, тим більше шансів уникнути найгіршого сценарію. Тому ключова зброя зараз – не страх. Ключова зброя – готовність. Готовність України боротися, готовність Європи захищатися і готовність суспільств називати речі своїми іменами. Друзі, напишіть у коментарях, чи готова, на вашу думку, Європа до такого виклику? І обов'язково поділіться цим відео у соціальних мережах. Зараз це важливо як ніколи. Я дякую, що ви з Newsroom. Підписуйтесь, бережіть себе і до наступної зустрічі. Ну а завершую відео вже за традицією, фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані, ну і підтримати нас копійчиною. Якщо вам не складно, ми були дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте в майбутнє. Своє, своїх близьких, рідних і України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось, як завжди тут, на каналі Newsroom. Завжди ваш Віктор Смирнов.